На одеському морвокзалі відбулося урочисте відкриття парусної регати Кубок портів Чорного моря. Старт крейсерських яхт збігся з двома святами – Днем військово-морських сил України і Днем працівників морського і річкового флоту. Я сегодня здесь от имени президента Национального университета Одесской юридической академии, народного депутата Сергея Васильевича Кивалова, поздравил участников, пожелал им успешного старта, попутного ветра. У відкритті 19-ї регати взяли участь курсанти мореплавного училища, капітани, яхтсмени. За словами капітана яхти «Маестро», усі, хто небайдужі до цього спорту, мали можливість взяти участь у змаганнях, але володіючи необхідними навичками. Помимо физической хорошей подготовки, надо иметь огромное количество знаний. Надо знать ветер, надо знать течение, надо знать устройство яхты, надо знать настройку парусов, надо знать погоду, надо быть технически грамотным человеком.